Рада національної безпеки і оборони України доручила Міністерству оборони провести передислокацію військових підрозділів, які перебувають у Криму. Про це заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов на Погоджувальній раді парламенту. За його словами, Кабінет міністрів вже отримав доручення забезпечити розміщення сімей військовослужбовців, а також усіх, хто змушений залишити будинки під тиском окупаційних військ російської армії. У Феодосії російський спецназ увірвався на територію батальйону морської піхоти ВМС України. За словами представника командування, до них під'їхало 4 КАМАЗи зі спецназівцями, які увірвалися до розташування. Росіяни підняли у небо декілька вертольотів і закидали військову частину шумовими гранатами. Керівник медіа-центру Міністерства оборони України в Криму Владислав Селезньов повідомив, що з території батальйону вивезли близько 80 українських морських піхотинців із зав'язаними руками. Наразі українцям погрожують відкриттям кримінальних справ. Відтепер рубль став основною валютою Криму. Про це повідомив у своєму твіттері самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов. Переведення Криму на рубль передбачене і законом про приєднання півострова до Росії, ухваленим Російською Держдумою. Втім, гривню поки що з обігу не вилучатимуть. Статус офіційної валюти за нею зберігатиметься до 2016 року. Нагадаємо, раніше влада Криму пообіцяла, що із початку квітня кримчани також уже отримуватимуть у рублях свої зарплати, пенсії та всі соціальні виплати. Третина території Криму залишилася без електрики. Світло зникло у деяких районах Сімферополя, Євпаторія, Лушти, Керчі, Ялти та інших містах. Компанія «Кримінерго» пояснила відключення технічними проблемами на двох лініях електропередач, які йдуть з материкової України та належать «Укренерго». У компанії стверджують, що лінії відключили після виявлення аварійних дефектів і почали ремонт. Тим часом у проголошеній республіці урядовці заявляють, відключення електрики – це спроба української влади шантажувати Російську Федерацію. Кримчанам, які не бажають отримувати російський паспорт, обов'язково необхідно просити дозволу Росії. Про це заявив заступник глави Федеральної міграційної служби Росії Сергій Калюжний. За його словами, ті українці, які не хочуть ставати росіянами, мусять зареєструватися впродовж місяця, після чого вони отримають посвідку на проживання у Криму. Крім цього, Сергій Калюжний повідомив, що Москва планує провести паспортизацію кримчан у 3-місячний термін. Происходит процедура приема его. Вот на стадии приема возможен отказ. Здесь и законом, и договором их признали. Они в априори свои, считаются гражданами России, если не заявят. Вот поэтому ему паспорт не будет дан, если он подойдет в течение месяца и заявит, я не хочу соответствующий документ. Я остаюсь тем, что он у меня на руках. Поэтому в таком случае, конечно, ему не будет оформлен никакой паспорт. Силы никто никого не собирается оформлять. Федеральный конституционный закон предписывает миграционной службе в течение 3 месяцев документировать население Крыма паспортами. И, как я уже сказал, эта задача очень сложная, и работа предстоит крайне напряженная. Виконувач обов'язків президента України підписав указ про продаж державних резиденцій, баз відпочинку, готелів і дач. Виручені кошти Олександр Турчинов направить на фінансування пріоритетних видатків бюджету, зокрема на соціальні потреби. Текст документа розміщено на офіційному сайті виконувача обов'язків глави держави. У Гаазі розпочався дводенний саміт Великої Сімки з ядерної безпеки. У кулуарах зустрілися лідери 7 найрозвиненіших країн світу. В їх планах обговорення силової анексії Криму Російською Федерацією. Представники США, Канади, Японії, Італії, Франції, Німеччини та Великобританії визначать спільну позицію та подальші дії у відповідь на захоплення українського півострова. Зокрема, Вашингтон підніме питання про офіційне виключення Росії з Великої Вісімки та перехід до формату Великої Сімки вже на постійній основі. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров поїде на саміт замість Володимира Путіна, щоб зустрітися з західними лідерами. У Раді Федерації РФ встановили прапори Криму та Севастополя. Урочисту церемонію провела глава Ради Федерації Валентина Матвієнко. Спікер зазначила, що незабаром на півострів відправлять партію російських гербів і прапорів. Сегодня всех нас объединяет большая радость, что это свершилось, что исконно
русская земля стала частью России. И на карте России отныне появилось два новых субъекта Российской Федерации. В українських аеропортах громадяни ЄС проходять контроль разом з українцями. Про це повідомляє сайт Державної прикордонної служби України. Таке нововведення запровадили за дорученням Кабінету міністрів із моменту підписання політичної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом. За словами прикордонників, такі дії направлені на підвищення контролю громадян ЄС під час проходження контролю. У київських супермаркетах бойкотують російські товари. Люди провели низку флешмобів під назвою «Російське вбиває». Покупців закликали не купувати продуктів закордонного виробника. Активісти в один момент падали на підлогу одного з київських супермаркетів, тримаючи в руках плакати «Російське купив, війну оплатив, ні копійки окупантам». Після цього учасники акції роздали відвідувачам листівки з закликами до бойкоту. Таких флешмобів відбулося вже близько 20 в різних крамницях столиці. Міністерство закордонних справ Сирії назвало дії Туреччини агресивними. Напередодні літаки турецьких військово-повітряних сил збили сирійський винищувач. В Анкарі стверджують, що літак збили через те, що він перетнув повітряний простір Туреччини, незважаючи на попередження турецьких військовиків. У сирійський винищувач влучило дві ракети. Пілот катапультувався та завдяки парашуту приземлився неподалік міста Латакія, де його шпиталізували з кількома пораненнями. У Дамаску кажуть, що сирійський літак здійснював рейди над прикордонною територією біля Касаба, де поновилися бої між урядовим військом Сирії та повстанцями-ісламістами. У Тайвані під час протесту поранили близько 30 людей. Декілька сотень студентів зібралися під будівлею уряду через нову угоду про торговельні послуги між Китаєм. Протестувальники заблокували роботу парламенту, виступаючи проти ратифікації договору. Місцева поліція застосувала водомети для розгону мітингувальників. Президент Тайваню Ма Ін-цзю, незважаючи на протести, підтримав ратифікацію торговельної угоди з Китаєм. Влада закликала студентів розійтися та запевнила, що після підписання договору зменшиться кількість безробітних. Єгипетський суд виніс вирок прихильникам екс-президента Мохамеда Мурсі, які проходять у справі про масові заворушення. 50-29 осіб засуджені до смертної кари. Одне з основних звинувачень, висунутих активістам – вбивство заступника голови поліцейського управління провінції Ельмінья в ході масових протестів у серпні 2013 року. Судовий процес проти самого екс-президента почнеться вже 5 квітня. Мохамеда Мурсі звинувачують у шпигунстві на користь іноземних сил і в підбурюванні до вбивства демонстрантів у 2012 році. Якщо екс-президента визнають винним, йому загрожує страта. В Індійському океані знайдено об'єкти, схожі на уламки зниклого малайзійського літака. На півдні океану виявлено два великих і безліч малих невідомих об'єктів білого кольору. Пошуки в Індійському океані очолює Служба безпеки мореплавання Австралії. Наразі Китай перевіряє нові знімки повітряного судна, що зникло два тижні тому. Нагадуємо, на борту Боїнга перебувало 239 осіб. Малайзійська влада підозрює, що літак навмисне змінив курс польоту.